Любі друзі, це Фанкон. Ми просто в розпалі цього епіцентру подій, шикарних гостей. Звісно, дивіться, є українські у нас ютубери і ютуберки. І хотілося б дізнатися, наскільки добре вони знають власні відео. Ніко, чи пам'ятаєш ти своє перше відео на своєму цьому ютуб-каналі? Ага. Це була історія Відьмака, першого Відьмака. Історія створення першого Відьмака. Саме так! Бачиш, ти вже почала добре. Назви, будь ласка, бодай 3 з 5 найпопулярніших відео на своєму каналі. По-моєму, це одне з найпопулярніших, якщо я не помиляюся. Там, напевно, є огляд. Можливо, це навіть огляд на ITX2, тому що не дуже так давно гра стрільнула в тіктоці. Огляд чого? Гри. Ось, як. От, 3, да, ти казав ще одне. Факти про Skyrim. Це було після паляниці, можливо, воно ще досі десь там трошки тримається. Ти вгадала про найпопулярніше відео? Це ігрові нюд, це саме так. І ITX2 дійсно є в топ-5. А далі все Відьмак і Stray. Кілька слів наостанок для своїх глядачів. Дякую, що дивитесь. Це все? Так, за те щиро. Ну, щиро дякую, що дивитесь. Ми додамо тут всі необхідні посилання на Patreon, Buy Me a Coffee, адже саме так ви можете підтримувати українських ютуберів. Для тих, хто досі не підписаний на тебе в Твіттері і чомусь не дивиться твої відео, не підписаний на Твіт-канал, представся, будь ласка. Привіт, мене звати Віталій, автор каналу Marcus Combat. Як можна здогадатися, ну не про Street Fighter, про Mortal Kombat. І якраз футболочка в стиль під нещодавнього Мнімена. Так, це якраз DLC. Токурі в Твіттері, хлопець малює арти, оце він спеціально намалював Омнімена. І тепер питання, чи ти за оцю свою багаторічну кар'єру ютубера, чи пам'ятаєш ти своє перше відео, найстаріше відео, яке зараз доступне на твоєму каналі? Воно не видалене, це найстаріше відео травні 21-го року, навіть можу сказати. Топ-5, здається, бісючих персонажів Mortal Kombat 11. У заголовку ти не вказував конкретно назву гри, але це було і в тумбі, і це було в самому відео. Саме так. Якщо ми вже говоримо про найпопулярніші відео, чи можеш ти назвати хоча б 3 з п'ятірки своїх найуспішніших відео? А найуспішніше, дуже дивно, воно не про Mortal Kombat. Воно про Glory to the Heroes, яке мене стригерило. Так. Я його просто написав за день на роботі, поки працював, зліпив, скажімо так, сценарій і на емоціях його викинув. Друге відео успішне, якщо не помиляюся, це колаборація. У нас там було 10 блогерів про правду і міфи ігрової індустрії, саме в іграх, там про Сан Андреас, покемонів і так далі. І третє, ще, так? Ще хоча б одне з 5. І капець, я не можу згадати. 3000 щось переглядів. Це було про українські інді-ігри, які не надто відомі. І там саме був нахил про чувака зі Львівщини, який мені сам написав. І типу, він каже, дивися, в мене є гра. І тут мою VR-гру взяли типу, для експериментів, я забув, якому американському університеті, типу, і використовують для лікування інсульту. О, так, лікування інсульту. На жаль, трохи давненьке відео. Саме так, тому заходьте на канал Marcus Combat, дивіться ці та інші відео, які створюватиме для вас цей шикарний пан. І останнє слово заохочення вже від тебе. Підписуйтесь за ось цим от посиланням. Підписуйтесь обов'язково на Play.ua, дивіться їх і заходьте обов'язково на стріми. Обожнюю стріми Play.ua. Для тих, хто за стільки років досі чомусь не підписаний на твій канал і не підписаний на тебе у Твіттері, представся, будь ласка, для цих невігласів. Я Рендарос.ua, я роблю якісь відео про ігри. Дякую. А тепер питання, Рендароса, чи ти пам'ятаєш своє найперше, найстаріше відео, яке ти не закрив, як інші наші ютубери, а досі воно лежить і доступне на каналі? Та, вже ж це було відео про Зельду. Воно називалось «Чому Зельда – це крута серія ігор» чи щось в тому здусі, як ото відео-есе, от таке ото. Саме так! Чи зможеш ти назвати своїх 5 найпопулярніших відео станом на зараз? Ну, якщо не 5, то хоча б 3 з них у довільному порядку. Без проблем. Перше, це ігри про жахливий СРСР. Друге, це відео «Погані російські ігри». І третє, це відео «Погані російські ігри 2». Ну окей, це не зовсім чесно, тому давай спробуй ще одне, бодай.
Ще одне, блін, це вже складно. Відео, напевно, про Дайкатану. Ні, про Mortal Kombat. Про клони Mortal Kombat. А ще одну вже, щоб закрити якраз п'ятірочку, от п'яте. Відносно нещодавнє, про певну залізяку. Про Steam Deck. Саме так! Саме таким чином, коли ютубер зможе назвати своїх 5 найпопулярніших відео, ми можемо поміряти ступінь його нарцисизму. Але, тим не менш, якщо ви досі не дивилися цих прекрасних відео, які назвав пан Рендарос, зробіть це, підпишіться на його канал, посилання буде ось тут. Заохоть цих людей зробити це і тицнути цю кнопочку. Підпишіться, будь ласка, бо нам вже їсти нема чого насправді. Ми вже тут, ютубери, грошей з монетизації нема. Вже хату доводиться продавати, вже, знаєш, це, ну, коротше, Steam Deck, та, розглядав, вже довелось продати його, та. Нема? Вже, та, вже всю колекцію, ні, я жартую, насправді, я прикалуюсь. Підписуйтесь, якщо вам цікаві ігри, як відео в довільних темах, про старі ігри, про нові ігри, про техніку інколи. Отак от, дякую. Red Bull надає крила. Для тих, хто дивним чином досі не підписаний на тебе ні в Твіттері, ні в інших соціальних мережах, і не підписаний на твій ютуб-канал, ну, на твою половинку ютуб-каналу, який ти ведеш з колегою, представся, будь ласка. Мене звати Ед, я є голосом, в першу чергу, каналу Добродушні, обожнюю лор, комп'ютерних ігор і різних фантазійних всесвітів. А тепер питання. На чинному каналі Добродушні найстаріше відео, яке доступне для твоїх глядачів, чи зможеш ти назвати його максимально точно? Так, це відео вийшло 1 червня 2023 року, і це було відео вступне по серії оповідача Fallout під назвою «Велика війна». Саме так! Цикл, який триває досі і який варто дивитися навіть тим, хто не любить Fallout, але любить хороші історії, розказані цим приємним голосом. Добре, трошечки змінимо вектор. 5 найпопулярніших відео на твоєму каналі. В довільному порядку. Назви хоча б 3. Довоєнна історія Fallout, гулі Fallout, Assassin's Creed Unity, великий огляд годинний. Є ще відео, ну воно не те, що популярне, але в нього гарне утримання. Це відео про Відьмака, чому Відьмак це ворог ігрової індустрії, але воно там немає його в топі. Та й, а там в основному це Fallout. Fallout і Unity, саме так. Тому, якщо ви досі цього не зробили, подивіться ці відео, подивіться цю історію. Fallout, Stalker, якраз напередодні виходу другої частини передивіться переказ сюжетів першої трилогії, правда ж? Та, є переказ повний, детальний переказ всіх сюжетів Сталкеру, і є навіть коротенькі шортс, де сюжет розказано за хвилину, ну якщо вам лінь слухати 40-хвилинні відео. Тому ось тут з'являється посилання, тицькайте на нього, підписуйтесь. І якщо вам недостатньо моїх слів, Ед зараз вас переконає остаточно, додатково. Ну блін, я територію там одну хвилину, ну послухайте це, а? Для тих, хто досі не підписаний на твій канал, представся, будь ласка. Мене звати Ярослав, невідомий в інтернетах як Грейлом. От мій канал про сюжети ігор, я там багато розповідаю про сюжети ігор. Також випускаю відео-есе про теми, які мене хвилюють. От обговорюю щось, влипаю в якісь срачі, іноді оглядаю ігри. Ну, коротше, займаюсь типовою діяльністю інфлюенсера. Чи пам'ятаєш ти, Ярославе, незважаючи на свій досить молодий ютуберський вік, перше відео, найстаріше відео, яке зараз доступне на твоєму каналі? Звичайно, пам'ятаю, це була хрестоматія першої частини Divinity Original Sin. Я тоді її тільки пройшов і думав, що о, було б класно розказати про це комусь. І так вийшло, що я зробив відео на ютубі. От, з того все і закрутилось. Ось така вам коротка історія. Добре, трошечки змінимо вектор. 5 найпопулярніших твоїх відео станом на зараз. Чи зможеш ти їх назвати? В довільному порядку. Ну, я спробую прям топом. Окей, саме найпопулярніше – це що не так з українським ігровим простором, там все ясно. Там 76 тисяч переглядів. От. Друге найпопулярніше – ну, це Відьмаки. Це, ну, я думаю, хрестоматія Відьмак уже випередила. От, там десь 25-26. Третє найпопулярніше – це як Відьмак 3 хакнув відкриті світи. Окей, так. От. А далі складніше. Я думаю, далі це хрестоматія першого Dark Souls'а. От, бо я знаю, що вона 10 тисяч нещодавно перетнула. От. І п'яте, я думаю, це що не так з українською в Baldur's Gate 3.
Вау! Як ми любимо часто казати, це наш спосіб перевірити, наскільки той чи інший ютубер є самозакоханим. І я ось так. Вам яскравий приклад. Я дуже багато часу проводжу в аналітиці Ютуба. Я, в принципі, навіть приблизні цифри переглядів можу казати. А знаєте, чому роблять це наші ютубери? Бо вони цінують кожен ваш перегляд і хочуть, аби їх було більше. Тому ось от посилання. Тицькайте на нього, підписуйтесь на канал. І останнє заохочувальне слово. Дивіться класних українських креаторів, підтримуйте їх і пишіть багато коментарів. Для нас це дуже важливо. Якщо вам сподобалось відео, напишіть, що вам воно сподобалось, тому що воно гріє наше самозакохане его. І бажано, аби там було більше 7 слів для кращої індексації. Якщо ви дивним чином досі, в 2024 році, в українському сегменті Ютуба не знаєте цього добродія поруч зі мною, представся, будь ласка, для цих невігласів. Мене звати Михайло, я знімаю відео про відеоігри. Канал Oldboy. Всім привіт. Підписникам Play.ua, вітаю вас. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, вони неймовірно круті. Дякуємо. Отож, багатюща Ютуб-кар'єра. В тебе величезна кількість фанатів, ми от самі от бачили, які дуже добре знають твою творчість. Але чи знаєш і ти? Чи зможеш ти пригадати, яке у твоїй неймовірній кількості відео є зараз найстарішим на твоєму каналі Oldboy? Одне з двох. Або огляд на Fallout 76, або там ще просто одне з перших було огляд на Death Stranding. Тобто це одне з цих двох. Ну, Fallout 76, значить, так? Fallout 76, потім Death Stranding. Саме так. Добре, трошки змінимо вектор. 5 найпопулярніших твоїх відео у довільному порядку. Я пам'ятаю, що найпопулярніше моє відео – це про Сталкер, там, де «Любов і ненависть росіян», здається, воно так називалося. Це на початку війни було, коли вони намагалися його щось там кенслити і так далі. Я думаю, що одне з найпопулярніших – це якраз ті, коли в мене був скачок, тобто там було багато про World of Tanks, там було, пам'ятаю, 200 тисяч в мене набрало відео по Hogwarts Legacy, але я не впевнений, чи воно в топі. Ні, воно не в топ-5. Ну, далі я, напевно, не скажу. Ну, я думаю, це пов'язано з русньою, тому що це початок року, коли в мене був найбільший пік. Тобто, в мене до повномасштабки було десь 35 тисяч. І ось з початком повномасштабки, коли дуже піднявся запит, нас всіх дуже боліло, нас всіх дуже заєбало. І було дуже багато цього контенту, від мене було дуже багато цього контенту, зараз воно і всіх, і мене, і вже не до того, якось трошки в іншому напрямку, але тоді це прям дуже боліло, мені здається, тоді було це дуже потрібно. І я думаю, що, ну, як мінімум, 3 або 4 з них – це про русню або щось з цим пов'язано. Тому, якщо ви ще досі не дивилися ці та багато інших крутих відео на каналі Михайла, тицькайте на оце от посилання, підписуйтесь на канал Олдбоя. Кілька слів наостанок для оцих от людей, які тільки вперше зараз візьмуть і зайдуть туди, і підпишуться. Я не знаю, що сказати. Дивіться українське, це, напевно, що найважливіше, але не дивіться там все підряд, тому що зараз українського справді багато. Дивіться те, що вам цікаво. Не приходьте на відео, ставте лайки, виключайте, тому що ви робите цим тільки гірше. Дивіться те, що вам справді подобається, те, що вас справді цікавить, болить. Якщо вас навіть цікавить там про русню, дивіться, якщо вас це болить і вам це цікаво. Але підтримуйте саме український контент. Подобається про ігри, дивіться про ігри. Подобається про кіно, дивіться про кіно. Але дивіться те, що вам справді цікаво, щоб український ютуб розвивався, тому що це найголовніше. Бо чим більше буде українського ютубу в топах ютубу, тим більше людей, які не знають, що він існує, будуть на нього звертати увагу, будуть на нього також клікати і будуть також його бачити. Тому це, напевно, що найважливіше. Ну і знову ж таки, підтримуйте такі проекти, як Play.ua, бо це справді дуже крутий і один з найстаріших, напевно, що проєктів, яких я знаю про ігри. Red Bull надає крила. Якщо ви любите кіно, дивитесь український ютуб, але вам досі не знайоме обличчя цього добродія поруч зі мною, представся, будь ласка, для цих невігласів. Мої вітання, це Вел. Ви зараз не на каналі Вел Муві, але якщо хочете, то переходьте. Розбираємось разом у поганому, у хорошому кіно, як воно працює, як іноді не працює. Ну і не дивіться погане кіно, за тебе це зроблю я. Ми намагаємося перевірити, наскільки добре ютубери знають хроніку своїх власних каналів. У тебе перевага, тут канал молодий. А це вже все одно проблема буде. Ага! Пам'ять вона така, старість. Отож, спробуй зараз назвати найстаріше відео, яке зараз є у тебе на каналі. Огляд на «Шукачі могил». Ну, огляд на фільм «Шукачі могил 2». Фільму «Огляд». Бо до цього я робив, ну, майже сербською мовою, назвемо її так.
Ну, там калька на багато мов була. А потім перейшов на українську, наче саме з цього відео. І це... Саме так, саме це відео. Окей, трошечки змінимо вектор. 5 найпопулярніших відео на каналі Велмуві у довільному порядку. Скільки з них ти зможеш назвати? Зараз скажу. Це пункт призначення 1. Був пункт призначення 2, але його нещодавно заблокували в усіх країнах. Дякую Warner Brothers за це. Коротше, там точно є багато пунктів призначення, бо вони мені найбільше приносили. І, скоріш за все, туди лізе, як працює рубрика, але конкретного відео я назву, скоріш за все, чому ти боїшся фільмів жахів. Ні, це знову ж таки огляди фільмів. А, серйозно? Так, фільмів жахів. А от які фільми жахів? Давай спробуй подумати. Астрал. Ну, перший, скоріш за все. А, ще? Окей, пункт призначення 1. Астрал перший. Давайте, пункт призначення 3. Окей, супер. Можливо, пункт призначення 5. Ні. А, чорт. Пункт призначення 4. Ні. Ого. Все, по пунктах призначення. Все, добре. Тоді, нехай буде «Повстали з пекла». «Повстали з пекла». Є, сюди. І останній, щось може... Свято. Різдвяне. Різдвяне. Оце останній різдвяний, скоріш за все, як і називається, краще не дивись. Огляд. «Чорне Різдво». А. Ну, воно різдвяне. Ну, різдвяний факт. Що ж, круто, тішить, що українські ютубери ведуть хронологію своїх каналів, а це означає, що вони стежать за динамікою ваших переглядів, тому що їм не все одно. І бажано, щоб вам не було все одно, тому тицькайте на ось це от посилання. Підписуйтесь на канал Велмуві. Але я це так, найкраще вас спонукатиме, власне, сам автор. Якщо подобається, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це не тільки про себе, це про всіх блогерів. Повірте, це... дуже сильно мотивує. Ютуб дуже часто ріже і статистику, дуже часто ріже і монетизацію, з яких ми, ну, намагаємося жити, скажімо так. Не подобається, чесно, ну, не дивіться, бо це дуже погано впливає на алгоритми, бо Ютуб думає, що, ну, вам не зайшов контент. Ну, буває таке, це питання смаку. Але Ютуб думає, що це погане відео і не буду рекомендувати цю людину для тих глядачів, які захочуть подивитися, які знайдуть щось для себе цікаве і в цілому допоможуть розвитку українського ютубу. Дякую. Назвися, будь ласка, для тих, хто дивним чином досі тебе не знає. Як ви могли мене звати? Маріам або Мар'яна Янкевич. Шукаєте Маріам блог і в ютубчику, так. Я розказую про мальописи, комікси, не мангу. І, в принципі, я цікава людина. А ще голосова актриса там. Ну, але то таке. А чи пам'ятаєш ти своє перше відео на каналі Маріам Блог? Я пам'ятаю, я його вже закрила. Це був огляд вистави. Бо я театром колись займалася, про театр. І, блін, я вже не пам'ятаю. Сашко Брама. Сашко Брама режисер. Це його було перший дебют зі студентами. І я пам'ятаю з того всього, що там грала музика System of a Down. І я виклала це в YouTube. І мене забавне. Авторські права, про які тоді я не знала. Ну окей, воно закрите. А з тих, які відкриті зараз і доступні для твоїх глядачів? Я не знаю. Ні. Там ще ж перед тим багато-багато відосів є позакривала, тому що вона вже не в тематиці Ютубу. Ну, мого Ютубу теперішнього. А зараз? Блін, ти вже подивився, так? Підказка. Це подібний був захід. Комікон? Ні, точно не Київ. Комікон, напевно, Комікон Україна, ні? Ну, 2020-й. Комікон Київ. Київ. Такий, кой Київ? Я не закрила цей відосик. Окей, а чи пам'ятаєш ти 5 своїх найпопулярніших відео? Ну, хоча б 3 з 5. Точно знаю, один закритий, але будете сміятися, це був блог з Болгарії, який я назвала «Голі лесбійки». Ще якось, і він набрав 33 тисячі, на той час це було дуже багато. Це були початки, ну, 14-15 рік. От, я його закрила, ну, бо, алло, я роблю контент, чого він не набирає стільки, як блоги з голими лесбійками? Там реально були голі лесбійки. Точно, одна виходила з моря гола. Одним словом. Потім, точно популярні огляди на фільми, мої думки тихі.
додому на Рімана Олієва, Атлантида. І наші котики, вони набрали не так багато, здається, 5 чи 4 тисячі. Тобто це все по кінооглядах, а да. Топ-5? Воля ще, воля. Саме так. Огляд на волю. Це мій перший огляд на комікс. Комікс? Цього, так, і я з цього почала, ну, мальописи. Я з цього почала, власне, ютуб-канал про мальописи. Мар'яно, ти шикарно знаєш всі основні віхи своєї кар'єри, тому хто ще не дивиться Мар'ян Блог, ось тут зараз з'явиться посилання. Підписуйся. Я люблю нових підписників. Для тих, хто дивним чином досі не дивиться і не підписаний на твій канал, назвися, будь ласка. Мене звати Богдан, і я веду канал «Ігрореліквар». Чи пам'ятаєш ти, Богдане, перше відео, найстаріше відео, яке зараз доступне на твоєму каналі? Так, звісно, це було всього трошки більше, ніж рік тому, тому я дуже пам'ятаю добре, що це огляд Fallout 2, моєї одної з улюблених ігор. Окей, а чи зможеш ти назвати 5 найпопулярніших своїх відео на каналі зараз, або хоча б 3 з 5? Так, можу. Це відео про міфи, про комп'ютерні ігри. Я його робив в колаборації з іншим блогером, Десмулятором. Привіт, Міша, якщо це побачиш. Потім був огляд на Black and White таку гру. Огляд чого? Огляд гри Black and White, так. Саме так, дякую. Огляд гри Black and White. Потім був про Діабло відео також набрало. Про Vice City непогано набрало. Огляд Vice City. Що ще там ще такого робив? А, Готика, звісно ж. Другий мій огляд. Потім почав набирати нормально. Готика? Друга. Друга Готика. Не було у топ-5 Black and White. Так, все ж таки інші, але, тим не менш, це чудесні відео, які мають недостатньо, несправедливо мало переглядів. І для цього підпишіться, будь ласка, за ось цим посиланням, яке буде нижче. Заохоть людей, будь ласка, ще сам. Підписуйтесь, там класно.